23 травня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, у сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь останні події доби, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цитую, на Дніпропетровщині ніч пройшла без ворожих атак. Усім тихого дня. Оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України далі. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну, не припиняє завдавати ударів, здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Наші захисники протягом минулої доби знищили 4 крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555, російський ударний вертоліт Мі-24, 23 ударних дронів «Шахет» та 9 ворожих розвідувальних БПЛА. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось понад 30 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій досі залишаються Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також 2 по зенітно-ракетним комплексам. Щотижня додаємо змісту для України від саміту НАТО у Вільнюсі, сказав у зверненні президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Ми вже почали готувати цей і найближчі тижні. Очікуємо нові зустрічі та переговори, поки більшою мірою візити до нас, в нашу державу. Буде ще зброя для наших воїнів. Щотижня додаємо змісту для України від саміту у Вільнюсі. Ми робимо все, щоб рішення на саміті для нас було таким, яке спрацює. Подивимося, але тим не менш ми працюємо над цим. До речі, сьогодні є важлива декларація від парламентської асамблеї НАТО. Речі названі своїми іменами. Чітке визнання геноцидом злочинів Росії проти нашої держави, чітке засудження рашистської ідеології – це правильна основа і для наших міжнародних організацій. Готуємось до кількох проміжних безпекових заходів в країнах-сусідах, тих, які нас найбільше підтримують, будуть нові звернення заради розуміння світом України, заради зміцнення наших зв'язків з нашими партнерами. І така наша інтенсивна зовнішня політика, різні нестандартні формати, максимум корисної уваги світу до України, до нашого захисту. Будемо все це продовжувати. Щоразу більше результатів для України. ППО, артилерія, бронетехніка, снаряди, тренування. Все це обов'язково. Хочу подякувати сьогодні усім нашим воїнам, які захищають небо. Від вчорашнього вечора по сьогоднішній ранок збито 25 шахедів, 25 із 25. Відмінний результат і кожне таке збиття – це врятоване життя людей, це наша врятована інфраструктура. Дякую. Вдалося збити частину ракет терористів, але, на жаль, не всі. На жаль, були влучання Дніпро, Харків, Одеса, Львів, Київ і Запоріжжя. Всі наші міста, громади мають отримати повноцінний повітряний щит. Дуже активно працюємо над цим разом з партнерами. Сьогодні варто відзначити підрозділи «Хортиці». Найбільш стійкі та ефективні, найбільш результативні. 3-я та 5-та окремі штурмові бригади, 80-та окрема десантно-штурмова бригада, 93-та окрема механізована бригада «Холодний Яр», 214-й окремий батальйон спеціального призначення. Дякую вам, воїни. Це Бахмутський напрямок, це надзвичайна сила наших людей. Слава усім нашим воїнам, які знищують ворога. Слава усім, хто береже наші міста від атак терористів. Слава усім, хто щодня робить ближчою нашу перемогу. Дякую усім в світі, хто нас підтримує. Дякую вам. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Д1 – це простір, де вас чують. Знімальна група нашого телеканалу вчергове побувала на одному із житлових масивів Дніпра, де під час відкритого мікрофону мешканці поділилися власною думкою про життя-буття у рідному місті і що б вони хотіли змінити на краще. Канал Д1 продовжує прямий діалог з дніпрянами. Ми виїжджаємо до різних районів міста і спілкуємося з місцевими мешканцями. Сьогодні ми на житловому масиві Тополя. Багато чого бентежить стан доріг. Звісно, дуже багато де погана дорога, от навіть де ми стоїмо тут коляскою, дуже проблематично їхати. Плюс на дитячих майданчиках дуже погана ситуація, як я бачу. Не прибирається дуже часто, смітники просто переповнені сміттям і навіть нема де викинути серветку, коли дитину повитираєш. Тож хотілося б хоча б, щоб на прибирання, то нехай вже вони якісь старенькі будуть ті гойдалки, але хоча б слідкувати за чистотою. Під'їзд, да, можна було підремонтувати. Ми своїми силами, жителі 30-го дому, щось робимо, щось ремонтуємо. Це 30-й дом якого Тополя? Третя Тополя, да, це в тупіку. Стан під'їздів, да. А що з ними так? Ну, поганий ремонт. Це подерти. Дороги дуже погані. Ось там, припустимо, є міст. Це проїзд Олександра Гальченка до проспекту Богдана Хмельницького. І там на мосту ями. На машині, коли їдеш, можна травмуватись. Мене цікавить дитячий майданчик у дворі мого будинку. У мене є правнучка, тому хочеться, щоб майданчик привели до ладу. Я живу у самому будинку на Тополі 2. Ось зараз тепло, дітки виходять гуляти, і маленькі, і старші, а піску немає. Бруд. Двірники прибирають добре, я не можу нічого сказати. Батьки іноді ремонтують самостійно гойдалки. Непоганий майданчик, але бентежить, що діти в бруді граються. А за пісок вже кілька разів зверталися. Дуже мені не подобається на лівий берег добиратися, ну, з нашого району, бо у нас єдина маршрутка 107 ходить. От. Раніше було дуже тяжко з нею, зараз більш-менш наладилось. Ну, на лівий берег єдина маршрутка ходить. І плюс у неї дуже великий круг, і та, яка займає больниці, там, ну, люди, багато людей сідає, дуже багато там лікарень, що там ще, а набережна, там, де люди гуляють, відпочивають, і вона битком забита завжди. Качество дорог. А якість доріг вас влаштовує? Штовує. Особливо трамвайні переїзди у місті. Там же колеса можна відзірувати. Глоба – це жах. Це просто жах із всіх жахів. Да. І воно, ну, якось воно дуже, не знаю, ну, це ж перший парк і колись вона була як візитка нашого міста, а зараз це просто, ну, це коли хтось питає, там ти звідки? З Дніпра, о, там у вас парк Глоби. І ти такий, ось, спитайте щось трошки краще, бо там, ну, там просто жах. От з дитиною приходиш в парк, там, що Глоби, що Шевченка, дитина там хоче покататися на цих качелях. Ну, блін, ну, коли там качеля, да, там, я пам'ятаю парк, дуже його зараз шкода, який бомбили в Харкові. Це прям от, ну, небо і земля. І ціни там в рази дешевші. Приходиш в наш, там, ну окей, там білет стоїть там 50, там 100 гривень. Я там готова заплатити ці гроші, щоб дитина покаталася на качельки. Ну, повертайте пил на неї. Приведіть її в порядок, тому що, ну, покататися дитині, потім вона виходить, в неї розорвані колготки, там плаття порване, і слава Богу, вона жива після цієї качелі. Ну, якось таке там. Ні, за 100 гривень. Це великий в місті, але треба, щоб щось доробили. Кримінальна хроніка далі у випуску. Директор товариства з обмеженою відповідальністю заволодів майже мільйоном гривень на виготовлені військового одягу для тероборони Кривого Рогу. Між виконавчим комітетом Криворізької міської ради та ТОВ було укладено договір щодо виготовлення та постачання військового одягу для бійців на загальну суму 30 мільйонів гривень. Відповідно до умов договору, міськрада перерахувала постачальнику передоплату у сумі понад 9 мільйонів гривень. Не виконавши замовлення у повному обсязі, директор товариства перевів частину отриманих коштів на власні банківські рахунки та розпорядився ними на власний розсуд.
Наразі висновком судово-економічної експертизи підтверджено збитки на суму майже 1 мільйон гривень, завдані територіальній громаді міста. Слідчі дії тривають. Вирішується питання щодо призначення ряду експертиз та встановлення інших осіб, причетних до вчинення злочину. Під час санкціонованих обшуків за місцем мешкання підозрюваного та приміщеннях ТОВ вилучено банківські картки, мобільний телефон, документацію. За клопотанням прокурора йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І про погоду на сьогодні, вівторок, 23 травня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 21 градусу тепла. Вітер західний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме до 75%. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода, вдень та ввечері можливий дощ. Температура повітря прогріється від 15 до 23 градусів тепла. Телеканал Д1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал Д1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Адже ми одна велика сім'я – українці. І в нас одна велика домівка – Україна. І в нас одна велика мета – спільна перемога. Зустрінемося з вами у прямому ефірі о 12-й годині. На цьому цей інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!